маленьке село, яке зараз, ну, взагалі є дуже малочисельне, воно знаходиться буквально на кордоні теперішньої Польщі і Білорусі. Якщо так географічно дивитися, то це між містом Брестом чи Берестям і Білою Підляською. Тобто це є територія історичного Підляща, вона в минулому належала до Холмської єпархії, Люблінського воєводства. І у 19 столітті, про який якраз буде йти мова, ця територія ще належала до так званого Королівства Польського, яке було в складі Російської імперії. Оскільки ця частинка колишньої Речі Посполитої була приєднана до Російської імперії найпізніше, то саме на цих землях найдовше зберігалася церковна унія Православної церкви із католицькою, яка була укладена якраз у Бересті. І ось спадкоємці цієї унії продовжували зберігати свою приналежність до цієї церкви, яку ми тепер називаємо греко-католицькою, на цих територіях аж до середини 19 століття, тому що в усій російській державі через відповідну політику царської влади ця унійна церква була офіційно зліквідована ще в 1839 році. І тому події у цьому невеличкому селі були якраз пов'язані з черговою спробою ліквідації унії царською владою. Акція ліквідації унії на Холмщині відбувалася за подібним сценарієм, за яким вона проходила на решті території сучасної України і Білорусі, яка після поділів Речі Посполитої увійшла до складу Російської імперії. А сценарій приблизно був такий, що спочатку вводилися певні обмеження на відправлення богослужінь, під виглядом очищення обряду усувалися деякі, так би мовити, запозичення, які зближували унійну, чи як ми тепер її називаємо, греко-католицьку церкву із Римо-католицькою, але також влада завжди намагалася знайти серед греко-католицького духовенства, а особливо серед єпископату, осіб, які би виявили готовність перейти із унійної церкви до православної. І за цим сценарієм було організовано у 839 році Полоцький собор. Подібним чином, подібна акція агітації за перехід на православ'я відбувалася на Холмщині у 70-х роках 19 століття. І у зв'язку з цим тиском, який чинився на тамтешнє духовенство, у зв'язку з неприхованим наміром влади ліквідувати цю церкву, деякі священники, які не хотіли розривати зв'язку з католицькою церквою, вони змушені були залишати свої парафії, деякі з них переїхали в Галичину, і так сталося із священником Йосифом Курмановичем, який був парохом Пратулина. У 73-му році, якраз в руслі цієї акції влади проти унійної церкви, він відправив різдвяне богослуження і попрощався з своїми вірними, заявивши, що влада рано чи пізно буде намагатися цю церкву знищити, і закликав їх зберігати вірність своїй ідентичності, своїй традиції, цьому зв'язку із католицькою церквою. І справді, вже в наступному році до цього села тодішній адміністратор єпархії, такий москвофіл Маркел Попель, який, до речі, з Галичини приїхав на Холмщину і відіграв таку дуже негативну роль, тому що саме він отримав сан єпископа і саме він якби очолив цю акцію нібито добровільного переходу на православ'я. І ось цей Маркел Попель прислав до цього села нового священника, також прихильника цього так званого воз'єднання, і також, до речі, вихідця з Галичини і москвофіла Леонтина Урбана. І цей священник спробував зайти до храму, який селяни зачинили і не пускали чужого священника, намагаючись якби зберігати свої традиції, тим паче, що російська влада їм пообіцяла, що жодних змін у їхніх богослуженнях, у їхньому порядку, так би мовити, ведення свого церковного життя не буде зроблено. Ну, очевидно, цей присланий священник звернувся тоді до військової влади і було послано загін солдатів для того, щоб силою відчинити цей храм і впровадити у нього нового священника, який вже був прихильником оцього переходу на православ'я.
місцеві селяни заявили, що будуть боронити свій храм, вони вишикувалися біля входу. Очевидно, зав'язалася спочатку словесна перепалка, ніхто не сподівався, що буде застосовано зброю. Один із цих селян Данило Кармаш якраз підняв розп'яття і звертався до солдат із закликом, щоб вони не стріляли в людей, оскільки це якби є порушення всіх норм закону і так далі. Тим не менше дійшло до пострілів, в результаті яких 9 селян були убиті, включаючи також і цього Данила Кармаша із розп'яттям у руці. Ще 4 пізніше померли від ран у лікарні. І таким чином 13 цих людей, можна сказати, віддали своє життя тільки за те, що вони хотіли зберігати вірність своїй традиції, вони хотіли зберігати єдність із Римським апостольським престолом. І таким чином саме це пізніше послужило підставою для папи уже Івана Павла ІІ, для їхньої беатифікації. Доля церкви була досить трагічною, але, очевидно, прогнозованою з огляду на ту політику, яку щодо неї застосовувала імперська влада царської Росії і керівництво Російської православної церкви. У 1875 році було офіційно оголошено про нібито добровільний перехід всієї Холмської єпархії із її священниками і вірними до складу Російської православної церкви. І таким чином це був той останній острівець унії, який ще існував у тих землях, які були прилучені до Російської імперії. Із тими, хто чинив опір, розправлялися, як це було звично для царської держави, зокрема із цього маленького села, де було на той час близько 500 мешканців, 180 із них опинилися на засланні у Сибірі. Подібна доля спіткала багатьох інших священників, які відмовлялися переходити до складу Російської православної церкви. Частина з них перейшла до Галичини. Таким чином, можна сказати, що використовуючи обман, підступ, насилля, але в тому числі і такий кривавий тиск, російська влада домоглася ліквідації офіційної унії на території Російської імперії, і вона, ця церква, зуміла зберегтися тільки на тих теренах, які були в складі Габсбурзької монархії. Ми прекрасно розуміємо, що для російської держави, де так звана теорія офіційної народності, тобто союз між самодержавною владою, православною церквою і проголошенням усіх, так би мовити, приналежними до одного руського народу, що саме ця концепція, яка була якраз викристалізована в 19 столітті, яка служила підставою для ліквідації унійної церкви тоді на теренах України і також на землях Холмщини, Білорусі, Підляшшя і так далі, що саме ця концепція сьогодні повторюється устами того ж таки Путіна і його ідеологів, чи того ж таки патріарха Кирила, яка попросту намагається відродити цю Російську імперію, поєднуючи цю історичну спадщину ще Російської імперії, очевидно, із методами радянської тоталітарної системи. І тому ми прекрасно розуміємо, що саме ця церква, яка є відкритою до світу, яка є в єдності із католицьким великим середовищем, вона складає для російської держави, вона складала і складає для російської держави в її очах велику небезпеку. Тому ми розуміємо, що цим пояснюються і ті кроки недопущення до реєстрації греко-католицьких громад у Росії ще у попередній період, цим пояснюються заборони діяльності греко-католицьких громад на окупованих територіях, цим пояснюється викрадення і обмеження діяльності греко-католицьких священників сьогодні на тих землях, які зазнають російської агресії. Так що ми прекрасно розуміємо, що у випадку розширення цієї агресії нічого доброго ні ця церква, ні взагалі будь-яка церква, яка асоціюється з українською ідентичністю, з відкритістю України до ширшого світу, вона якби в такій системі не має шансів на виживання. Тому ми дуже добре розуміємо, що сьогодні на лінії фронту вирішується не лише доля нашого народу, але вирішується доля релігійної свободи, вирішується доля нашого місця у Європі, у вільному світі.